Сьогодні в літературному житті Чернігова неабияка подія. До нашого славного міста завітав відомий популярний український письменник, так би мовити, вчитель екс-прем'єра Азарова Максим Кідрук. І він погодився з нами перед офіційною презентацією свого нового шедевру, будемо так говорити, поспілкуватися з нами. Вітаю вас, пане Максиме. Привіт. Максим, власне, щодо Чернігова, чи був, можна на ти, так? Так, звісно. Чи був у Чернігові раніше, і що скажеш про наше місто? Бачу, що сьогодні в соцмережах там з самого ранку фотографія з'явилася, тобто вже встигли познайомитись так трохи, так? Насправді, до цього був в Чернігові лише раз 2009 року, вже далекого 2009 року. Я тоді приїжджав до Чернігова разом з Андрієм Курковим. Тобто він давав свою презентацію, у мене тоді була лише аж одна книга, і він на своїй презентації давав мені півгодини часу, і я от перед його читачами розказував про те, хто я такий. От. Ми мали з ним такий свій міні-тур, там була ще Полтава, Суми, здається. І відтоді, на превеликий жаль, до Чернігова я не повертався, попри те, що майже всі решта обласних центрів я захоплював під час своїх турів. Стосовно міста, сказати мені важко щось, тому що не так багато часу, бо ми лише приїхали, поки ми поселились, потім був ефір, інтерв'ю, потім десь треба поїсти. Тобто я був в центрі, я бачу цю вашу фантастичну алею, яка зараз особливо в жовтні виглядає такою колоритною. Ну, загальне враження, от сподобалось, не сподобалось. Мені приємно було, що на ось цій же біля цієї центральної алеї я натрапив на книжковий магазин. От, і він був великий, і там була вся, фактично вся сучасна українська література, що було, що справді дуже круто. А свої книжки знайшли там? Так, там ціла полиця. Заходив, очевидно, мені завжди, насправді, для мене, це професійне якесь викривлення, але для мене, от, власне, я розвинутість, просунутість, якщо хочеш, міста, оцінюю за кількістю книгарень у центрі. Ну, або за якістю книгарні в центрі. І це, здається, будуть книги, так? Тобто досить така прикольна. Ну, в Чернігові їх кілька у нас, насправді, будинків книги. Повернемося до теми. Презентація Ноїма. Не... Як правильно? Не озирайся. Не озирайся і мовчи. От чому виникла така ідея? Як вона виникла? Тому що книг вже майже два десятки. От саме з масштабним, з таким трешовим, так, прес-презентацією по всій Україні. Насправді, оцього рішення, оцього туру досить велика передісторія. І все почалося з того, що минулої осені, якщо точно, я змінив менеджера, я звільнив свого колишнього менеджера і почав працювати з новою менеджеркою, з Елою Яцутою, головою мистецької організації «Стендаль». І це, власне, її ідея – влаштувати настільки грандіозний тур під назвою «100 міст Ноїм». Очевидно, що ніхто нічого подібного в сучасній літературі не робив. Ще жоден інший український письменник не презентував свою книгу відразу в сотні міст і містечок України. Ось, і коли вона цю ідею запропонувала мені, ми певний час спілкувалися, обговорювали її. І основна причина була, чому я погодився на це те, що я зрозумів, що ми це в змозі зробити. Фізично ми можемо цей тур втілити в життя. Власне, зараз втілюємо. Чернігів – це 11-те місто, так? Так. Але якщо так порахувати, то виходить, протягом доби кілька міст треба захватувати? Так, скажімо, от в суботу у нас буде три міста за день. Це Конотоп, Ромни і Суми ввечері. Так, це не просто, але це не є чимось таким нечуваним для мене в тому сенсі, що, скажімо, навіть цього року я був у Львові. У Львові була лише одна вечірня презентація, але перед тим був ранковий ефір на телебаченні і три вузи. Тобто один вуз на 11-ту годину, потім на першу, потім на третю годину. Тобто такий ритм не є чимось цілковито незнайомим для мене. Так, це важко, ніхто нічого не говорить, але я впевнений, що ми впораємося. В якій книзі найбільше Максима Кідрука, не беручи до уваги біографічних, таких, як там називають? Власне, я тебе розчарую лише в біографічних, тому що
в цих це насправді я вважаю, що це погано, коли автор намагає втулити себе в своїй історії. Це не професійно. Як правило, це завжди автор, коли дивиться в себе, він ніколи не бачить себе. Це досить хаотично, болісно викривлене дзеркало, яке не відображає те, чим він є. І ось, не розуміючи того, дуже часто через намагання втулити себе в текст, він розкриває власні ж комплекси. І в останніх, в крайніх моїх романах, таких як «Не озирайся і мовчи» або «Зазирни у мої сни», там мене немає зовсім. Тобто всі персонажі вигадані, і якщо є якийсь збіг, то безперечно він є випадковим. Але це не означає, що самі події також цілковито вигадані. Чимало з них, той чи той епізод в кожній книзі, він базується на якихось реальних історіях, які я взяв з життя. Так. На початку, коли представляв тебе, сказав, так би мовити, вчителя Азарова, так? Положен цього системного закону і їх роз'яснення платникам податків. Я цікавився, а на чому ж вона пересувалась? В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Азаро, як тобі? Азаро. Азаро, ай-я-я! Окей. Коли ти вивчиш мову? Азаро, ай-я-я! Я, до речі, хотів про це поговорити, так, тому що насправді ні, я не вчитель Азарова, просто мова йде про той ролик, де я навчив кількох представників африканського плем'я Хімба в Намібії розмовляти українською, навчив за 15 хвилин, і у них була вимова краще, ніж Микола Яновича Азарова. Я це зняв на відеокамеру, потім змонтував ролик, який, власне, висміював неспроможність на той, ну, тодішнього прем'єр-міністра вивчити мову держави, яка дала йому все. Ідея досить спонтанна, тому що, тобто, в мене немає якоїсь такої історії, що я там готувався і продумав. Ні, ми просто їхали, мандрували Намібію, я побачив цих людей, і це не було якесь так зване туристичне плем'я. Знаєш, коли вони навмисно так одягаються для того, щоб вразити туристів, а потім ввечері йдуть в якусь хатину за 500 метрів, там, де є душ, кабель телебачення, так, так. Ось, тобто, ні, це справді просто була сім'я, яка там десь йшла поміж тими каменями. От, і в мене така ідея виникла, тому що тоді це було актуально. Зараз це вже пройшло багато років, але тоді про це всі говорили, я подумав, що, ну, а чому ні? Я зараз спробую їх навчити кілька фраз, зніму на це, і це буде класний, класний такий стьоп. Цікаво, чи сам Азаров бачив це відео? Двоє людей на презентації казали, що вони кидали йому на сторінку, безперечно, його миттєво видаляли і їх банили, але, ну, річ не в тім, що бачив чи не бачив. Це, і очевидно, що це відео нічого не змінило в його ставленні, тобто це просто був стьоп з мого боку і все, нічого більшого там не було, тому що... От із сучасних політиків, можливо, є бажання когось потролити і за що саме? Ох, давай серйозно, у нас зараз чисто літературний вечір, і зараз у нас дуже непроста ситуація в країні. І я кажу не про політику, я кажу про більше про війну, і я можу зараз якось жорстко когось потролити, але я утримуюсь. Стосовно літератури, кожен письменник, він виношує в собі якісь ідеї, теми. Ну, безперечно, мабуть, це і тебе стосується. Над чим зараз працюєш і чого можна очікувати от в найближчому? Про це буду говорити на презентації. Там є певна частина слайдів, які розповідають про той проєкт, над яким працюю зараз, про ту книгу, яку зараз пишу. Це буде роман під назвою «Де немає Бога». Це вже не буде фантастика, не буде містичний роман, це не буде трилер, це буде реалістична, це буде драматична історія про сімох людей, які вціліли в авіакатастрофі, але опинилися під час цього в одному з найбільш агресивних середовищ на планеті Земля. І вони починають боротися за виживання. І ось ідея цієї історії, цієї великої історії, в тому, щоб поміркувати мені як письменнику, можливо, навіть дослідити, хоча дослідити не зовсім доречне тут слово, про те, що є первинним, мораль чи релігія, про те, що робить нас людьми, про те, що примушує чи дозволяє нам залишатися людьми
в найжахливіших із можливих умов. І про те, чи аж так потрібно для цього бути віруючим. Чи змінилося життя сучасного українського письменника після одруження? Я думаю, що життя сучасного українського письменника після одруження змінилось точно так само, як і будь-якого іншого чоловіка після одруження. Одруження – це в будь-якому разі відповідальність. І, очевидно, йдучи на такий крок, я чудово розумію, що є певні речі, які я отримую, і певні речі, від яких я мушу відмовитись. І, якщо, оскільки я йшов на це свідомо, то з цим ніяких проблем немає. Одне з останніх запитань. Кожен письменник працює за якимось там алгоритмом, от особисто ти молодий, але в тебе вже так багато книжок, тобто це, я так розумію, якась феноменальна продуктивність. Є якась схема там стільки годин чи стільки сторінок в день? Знаєш, я би посперечався з твоїм цим словосполученням феноменальна продуктивність. Ні, я просто професійний письменник. І професійник тут означає не про якісь мої якості як стиліста, а професійні означає, що поза літературою я нічим не займаюся. Це моя професія. Чому я на цьому наголошую? Тому що я вважаю, що ти не можеш бути одночасно програмістом і письменником. Ти не можеш бути журналістом і письменником. Ти не можеш бути продавцем в супермаркеті і письменником. І якщо ти хочеш заробляти літературою собі на життя, ти мусиш весь робочий час приділяти лише писанню і читанню. А якщо ти приділяєш 8 годин в день на писання і читання, то книга обсягом в 100 тисяч слів впродовж 8-10 місяців – це не є чимось недосяжним, не є чимось нереальним, не є чимось ось тим, як ти кажеш, феноменальним. І більше того, якби я розумію, звідки деякі думки з'являються, бо є, побутує ось це в обивателів думка, що от кожен роман кожного року – це щось таке ненормальне чи феноменальне. Але це неправда, тому що навіть подивись на класиків – Еріх Марія Ремарк, чи той самий Джон Стейнбек, чи той самий Фіцджеральд. І ти скажеш, можливо, окей, кіндрук, але у Фіцджеральда не кожного року був роман. Але якщо ти візьмеш всі його збірки повідань і всі його сценарії для Голлівуду і розташуєш їх в хронологічному порядку, то ти розумієш, що от тут щороку роман або збірка, або роман, роман, збірка або сценарій. Тобто це є цілковито нормально для людини, яка не займається нічим поза літературою. Зібралося вже багато людей на презентацію, не будемо вас затримувати. Останнє запитання. Чи щасливий Максим Кіндрук і про що мріє? Щастя для мене – це не є якось однією точкою, щастя – це процес. І в моєму розумінні щастя – це щоранку прокидатися з посмішкою на обличчі і усвідомлювати, що ти на своєму місці, і ти займаєшся тією справою, яку ти любиш і яка у тебе виходить. Тому так, я, мабуть, щасливий.